Ну що, може поїдемо тепер в Харківську область знов? Так, і поговоримо з нашим бійцем. Да, оперативна ситуація в регіонах Харківщини. Подивимося, поговоримо з Вадимом Васильчуком, командиром взводу територіальної оборони Збройних сил України з Харківської області. Доброго здоров'я. Вітання, пане Вадим. Слава Україні. Героям слава, доброго дня. Що ви навколо, пане Вадиме, бачите, відчуваєте, знаєте і те, про що можна говорити? Чи українське військо взяло якусь оперативну паузу, бо я розумію, що коли бої, то люди просто втомлюються. Безперечно, як кажуть, враг не дрємлять, кацапи нікуди не ділися. Продовжується цей наступ, якщо можна про це говорити, чи ви трошки призупинилися, бо я знаю навіть, що генерали казали, що треба відпочити, а вояки українські не хотіли відпочивати, хотіли постійно продовжувати цей наступ. Що ви бачите навколо себе? Ну, я би сказав так, я скажу більш загальніше, бої тривають, тобто я чув попередній коментар про те, чи вийшли російські війська повністю. Ні, не вийшли, тобто є далі вибухи снарядів і стрілецької зброї, відповідно, ми точно чуємо про те, що противник далі працює, не можна сказати, що його вже немає. Але і далі, звичайно, відбувається просування, і ви бачите це і в нас сьогодні новини, і вчора ввечері були, тобто, що рух іде як і на північ, так і фактично більш східніше. Пане Вадиме, а які з населених пунктів, зрозуміло, що для нас важливо звільнити кожен сантиметр української землі, але для вас, для наших бійців, є зараз надзвичайно важливими для того, щоб логістично перерізати росіянам дорогу або будь-що інше у військовій справі? Я думаю, що є відповідний план Генштабу, я не буду озвучувати всі населені пункти, назву ті, які вже звучали, тобто рух в першу чергу був до першого міста Балаклія, воно взяте далі в напрямку Куп'янська, теж є повідомлення, вже це є в інтернеті, ми всі знаємо про це, що він важливий логістичний центр, між ними було Шевченкове, ми його постійно бачили в об'єктиви наших дронів, але певний час, скільки тут були на Харківщині, воно було недосяжне, і тому було приємно, що тепер туди повернувся український прапор, українська, це тепер також українська земля з українською владою, а з приводу інших я не можу далі сказати, тому що ми надалі напрямок не працюємо. Окей, тобто ви підтверджуєте фактично те, що логістика тепер сильно зруйнована російська і на цьому напрямку, так, я підтверджую, що ось ці артерії дорожні були перерізані і Збройні Сили їх контролюють. Подякуємо. Чи є ще? Ще одне запитання. Пане Вадиме, чи можна казати про те, що наступ, контрнаступ або контрнаступальна операція, не знаю, як вірно сказати, на Харківщині, це є вже такою третьою стадією російсько-української війни, повномасштабної, і, як воно називається, контрнаступальне. Позиційні бої нібито завершилися. Так, принаймні, кажуть військові експерти. А ви, перебуваючи на фронті, як скажете? Ну, ви знаєте, для нас це кожен день йде, триває війна, і сказати, це там третя стадія чи не третя, важко. Головне, що Збройні Сили показали можливість того, що вони можуть не тільки оборонятися, а ефективно наступати. Тобто це, напевне, радує, як і кожного від рядового військового до, я впевнений, до командування, що ми демонструємо дії Збройних Сил не тільки в обороні ефективні, а й в наступі. Ну що, дякуємо вам дуже, пане Вадиме. Вадим Васильчук, командир взводу територіальної оборони Збройних Сил України.